274 кримінальні провадження відкрито в Україні за сексуальне насильство, яке вчинили російські окупанти. Це дані від Генеральної прокуратури. Насильство стало для рашистів іще однією нищівною зброєю проти цивільних та полонених. Тож наша держава має розслідувати такі злочини, а ще допомагати тим, хто зазнав наруги. Для цього створено пілотний проєкт проміжних репарацій. Докладніше про ініціативу у сюжеті далі. Що таке жахіття російського полону, Людмила Гусейнова знає не з новин. Вона провела у ворожих катівнях 3 роки. Розповідає, окупанти жорстоко знущалися та гвалтували людей. Вони це робили не вибираючи, хто помоложе, хто покрасивше з дівчат або хлопці. Вони це робили від нікчемності своєї. А потім вже, коли вони нас виводили, якщо ми не в мішках, то вони вдягали ці балаклави. Але це все одне дає нам можливість їх покарати. Я знаю, як би вони не ховали своє обличчя, вони будуть знайдені. Не нам треба чогось стидатися, їм треба стидатися того, що вони зробили. Людмила – одна з модераторок міжнародної конференції, що присвячена злочинам російських солдатів на території України. Мета заходу – привернути увагу світової спільноти до того, що насильство для росіян – це ще один різновид зброї. Так само руйнівний, як і бомби та ракети. А також допомогти жертвам рашистських гвалтівників відновитися після пережитого та підтримати їх матеріально. Для того, щоб відновитися, потрібен ресурс. Постраждалі від сексуального насильства під час війни не можуть чекати на класичні репарації. Не можуть чекати, коли закінчиться війна і Росія сплатить відшкодування. Тому діяти потрібно негайно. І ось чому одна з важливих тем сьогодні – це проєкт невідкладних проміжних репарацій. Це не тільки економічна підтримка, це важливий крок до відновлення глобальної справедливості. І така справедливість, я впевнена, потрібна не тільки Україні. Проміжні репарації – це швидкі виплати потерпілим від насильства. В рамках цього проєкту ми розробили систему формування таких репарацій, яка передбачає виявлення постраждалих, ідентифікацію кейсів, ухвалення рішень про відповідність критеріям і виплату проміжних компенсацій. У рамках першої фази цього проєкту ми будемо надавати одноразові проміжні компенсації. Як мінімум, перший пілотний проєкт ми плануємо залучити 500 осіб. Офіційний старт тестової фази проєкту відбувся 29 лютого. Повністю реалізувати всі плани посадовці мають намір у жовтні. Зокрема, хочуть налагодити механізми психологічної та юридичної допомоги постраждалим. Наше завдання – це ці механізми відновлення. Наше завдання – це протоколи підтримки. Наше завдання – це протоколи психосоціальної взаємодії з людиною, щоб допомогти їй відновитися. Це можливість підтвердити людині, що так, вона постраждала від російської агресії, і отримати необхідні швидкі, прості документи, що дозволять їй звертатися далі, звертатися до міжнародних механізмів для того, щоб поновити своє право. Лише за офіційними даними Офісу Генпрокурора, в Україні від початку повномасштабного вторгнення сексуального насильства зазнали 274 людини. Серед них є і неповнолітні. Та реальні дані, вочевидь, в рази більші. Хоча б тому, що чимало потерпілих соромляться розповідати про наругу, бояться публічного осуду. Зокрема, необхідно врегулювати отримання статусу постраждалої особи. Це є важливою формою визнання, на яку вказали ті, хто пережив злочини СНПК, опитані в рамках дослідження Глобального фонду постраждалих. Такі репарації повинні бути доступними незалежно від звернення постраждалої особи до правоохоронних органів. Потерпілі потребують не лише фінансової підтримки. Необхідна медична допомога, доступна та тривала психологічна та психіатрична допомога, психологічна підтримка потерпілих та членів їхніх родин під час судових заслухань. Досягти не формального, а реального правосуддя – завдання, яке ставлять перед собою правоохоронці, що збирають докази воєнних злочинів РФ на території України. Вони об'єднують зусилля з урядовцями та фахівцями Міжнародного реєстру збитків, аби показати всьому світу – за всі злочинні дії винуватці мають бути покарані.
Євген Онопрієнко, Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».